Жінка обурена. Каже, майже протягом тижня доводилося купувати питну воду у магазині, бо тим, що текло із крану, не наважувалася навіть мити руки, не те, що споживати. Я включила воду і дивлю, хотіла помити, повбирати одне, друге, дивлюся, вода пішла чорна. Вода до такої степені пішла чорна, що я не знала, чи то, що то таке, чи мазута, чи що. Коротше, всю цілий день вода йшла така, не можна ні скупатися, не говорячи, що їсти, зварити, посуду мити, стирати. Я воду вилавлювала, щоб могла хоча б чорне більо постирати. За словами пані Надії, така ситуація із водою не тільки у неї, а й практично у всіх жителів її вулиці, а також Ярослава Мудрого. Жінка каже, зверталася і до управління міського господарства, і до Мукачівського водоканалу. Там цю ситуацію їй пояснили так. Пішла водоканал до головного інженера, він там почав показувати, що деякі, що, мол, ідуть роботи, мол, у зв'язку це з цим, це все з цим зв'язано, труби не міняні 30-40 років. Поки ми спілкувалися із пані Надією, до неї завітали і працівники водоканалу, аби узяти проби води для аналізу. Прорив труби може бути запросто. І поки її не устранять, вода буде йти грязна. За коментарем стосовно цієї проблеми ми звернулися до Мукачівського водоканалу. Однак тут на наше запитання відповісти не змогли, оскільки головний інженер комунального підприємства був на виїзді. Попросили написати інформаційний запит. Тим часом пані Надія каже, сплачувати за воду цього місяця не збирається, уже написала заяву. Сподівається, проблему цю таки усунуть, бо невідомо ще, чи не несе ця вода загрозу для здоров'я.